Всім доброго дня! Мене звати Серніцький Олег, і сьогодні ми продовжуємо готувати професійно коктейлі вдома. Будемо готувати ми сьогодні коктейль Dry Martini, також він відомий як улюблений коктейль Джеймса Бонда. Ось, він складається з двох компонентів. В основі йде сухий джин і сухий вермут. Приступимо до приготування. В першу чергу нам потрібно охолодити бокал. Так, до повного засипаємо льодом, щоб воно швидше охолодилось. Ось, і у нас є така штука, називається змішувальний стакан. В ньому ми будемо готувати сам коктейль. Його потрібно також попередньо охолодити. Ось, трошки покрутимо лід для того, щоб він рівномірніше і швидше охолодив саме цей змішувальний стакан. Так, бокал вже у нас охолодився. Тепер цей весь конденсат, який утворився, нам потрібно злити. От, для того, щоб коктейль дуже сильно не обводнювався, щоб ми його не переобводнили. От, і приступаємо до самого безпосереднього приготування. Беремо джигер. Наливаємо 50 мл сухого джину. От. 25 мл сухого вермуту. Оп. Так, і це все перемішуємо. Перемішуємо приблизно 10-15 секунд. От, і тепер переливаємо коктейль в бокал. Беремо стрейнер, зливаємо лід, попередньо охолоджений бокал, от, і заливаємо коктейль в бокал. Так, і прикрасимо це все оливкою і зестом із цедри лимону. От, вибираємо якусь красиву оливочку. Єс. Так, і лимончик. Лимон. Цедру лимону ми додавати не будемо, ми зробимо тільки такий ароматний зест із цедри, який підкреслить оцю всю сухість цього коктейлю. Є. Наш коктейль вже готовий, можна насолоджуватися ним і почувати себе Джеймсом Бондом. Enjoy!